Вітаю глядачів, телеканалу Репортер в нашому ефірі студія і ведучий Юліан Аксьонов. І сьогодні до нас в гості звітав Петро Обухов, депутат міської ради та за сумісництвом голова транспортної комісії. Вітаю вас, Петро. Добрива. Я не даремно сказав, що ви голова транспортної комісії, бо я вам пропоную побудувати нашу бесіду саме на транспорті і все, що з ним пов'язано. Перше питання. Затори. Я знаю, що ви до нас пробиралися крізь них, навіть ви не змогли їх оминути. Скажіть, будь ласка, чи робили ви аналіз, чому так? Чому Одеса лідер серед міст світу за заторами і як цьому дати раду? Ну, по-перше, я не думаю, що ми насправді лідер. І цей рейтинг, при, ну, який ви посилаєтесь, він є дещо таким. Технічним, але насправді в нас ситуація не дуже добра, і саме зараз вона не дуже добра через те, що ремонтується новощепний ряд, і усі, хто їхали на вулицю Водопровідну, вони їдуть другими іншими шляхами, і ці, ці шляхи перевантажені. Але глобальна проблема в тому, що в нас. Вже забагато автомобілів, і дорожня мережа не може витримати таку кількість. І ось такі речі, коли прикривається якась вулиця, вона демонструючи демонструють, що все, що неможливо. Ось я їхав сюди до вас по вулиці Сигецькій і дуже повільно їхав. Не міг зрозуміти чому. А потім подивився: майже вся вулиця Сегецька, двох-дві смуги руху. Але наприкінці, біля четвертого фонтану, там запаркований правий ряд і одна полоса руху, одна смуга руху, і все, і це спричиняє затор аж до канатний. Є статистика, що майже кожен третій одесит має свій власний автомобіль. А от коли люди чуються, кажуть, так розширте нам дороги, це врятує. Ну, я знаю іншу статистику, я знаю, що 21% одеситів їздять на власному автомобілі і ще 12% на таксі. Ем, ні, це не врятує. Є, таке, є така думка, це не інтуїтивно, це не очевидно. Ну, нібито ось, у вас є шафа, в ній не влазять усі речі, і потрібно докупити ще одну шафу, і тоді всі речі влізуть. Але з автомобілями так це не працює. Європа, Америка вже знають, що якщо розширити дорогу, то буде, буде затор. Ви знаєте, я вчора спілкувався з віцемером Кочуком, і він казав: ось ми там у 2008 році розширили вулицю Фонтанську, і так було класно, а зараз вона вся стоїть в заторах. ось і ще один логічний шаг, що насправді, коли ти розширяєш дорогу або коли будуєш паркінг, то автомобілісти і інші люди, які не є автомобілістами, бачать це, бачать, що сталося покращення автомобільної інфраструктури. Купують автомобіль, і згодом, там, через деякий час, через декілька років, ситуація погіршується, і так стається кожного разу, кожного. кожного І розширяти вже не, не куди. І в Європі, і в Америці дійшли до того, що неможливо перевозити усіх, усіх бажаючих на автомобілях. Потрібно розвивати громадський транспорт, потрібно розвивати велодоріжки. Але добре, громадський транспорт, є проблеми із ним. Він рухається у тих же заторах. Треба робити якісь виокремлені лінії. З цим теж є проблеми. Так. Е Ну ми зроблив нас. Є дуже чудова трамвайна система. Тільки в центрі міста трамвай трамвай їде з автомобілями. Якщо виділити навіть в центрі на старопортофранківській, на Преображенський, на Пантелеймонівський, то трамвай стане швидким. І він, він буде швидше автомобілів в центрі. Ну і зараз мені казали люди, що на трамваї на Таїрова доїхати швидше, ніж на автомобілі, тому що після е, старосінної площі трамвай майже всюди е, виділений окремо. Але трамвай можна зробити ще швидшим. Можна. Налагодити світлофори, так щоб вони були зеленими для трамваїв, можна побудувати зупинки платформи, щоб було легше і швидше заходити до трамваю. Можна на кінець запровадити електронний квиток, щоб водій не виплачував решту. І тоді трамвай може бути ще швидше, ну щоб час зупинки зменшився. Я, я дуже на це сподіваюся. Я Дуже сподіваюся, що коли запрацює трамвай північ-південь, то частина людей пересяде на нього, хоча б ті, хто їздять на маршрутках. Багато людей, ну представники прогресивних сил, прибічники діджиталізації, називають таку дуже коштовну технологію як розумне місто. Ну в одеських реаліях, наскільки це реально ну, може десь на. Якісь магістралях, дорогах, вулицях. Ну, дивіться, що можна зробити тут розумного, такого айтішного ай це світлофори. Невагу тут є світлофори, щоб вони якось адаптивно працювали і, і якось допомагали руху. А, тут є дві, дві тези. Перше, в нас 40% світлофорів це майже 140 штук, обладнані ще радянською електронікою. Тобто їх їм неможливо віддалено керувати, навіть неможливо задати різні інтервали у різний проміжок часу. Там вранці один вночі інший. Поступова міська влада замінює ці світлофори, але там 10-20 на рік. Ну, тобто, нам ще років 10 це замінювати, якщо якось не пришвидшити. Я знаю, що є, є стратегія в першу чергу замінити всі світлофори на магістральних вулицях з інтенсивним рухом, і тоді ми зможемо їм керувати віддалено. Але якщо ситуація така, як сьогодні, якщо автомобілі крізь, то це ніяк не може відрегулювати. Тобто можна там на пару відсотків, але це не принципове вирішення проблеми. Добре, спрощуємо задачу так звані зелені хвилі. Те ж саме. Ми зробимо зелену хвилю для однієї вулиці, на всіх інших вона не буде працювати. Навіть більше я чув, як в Києві. В Києві вони порахували, що в центрі міста може поміститися максимум там, якась кількість автомобілів. Ну, наприклад, там 10 тисяч. І світлофори рахують, скільки автомобілів хочуть заїхати до міста ну, до центру, до цієї центральної зони. І якщо вони бачать, що ще з, ще вже хоче заїхати 10 тисяч перше, то вони вмикають це червоне світло. Тобто вони штучно створюють затор на в'їзді до центру, щоб у центрі не було колапсу. Від заторів до ще одного болючого питання парковки, а особливо центр міста, на ваш погляд, як виграти. Простір, як створити там парку місця, і головне, муніципальні чи все-таки приватні вони повинні бути. Ну, давайте з кінця відповім. Я за муніципальні, ну тому що що таке парковка? І що таке плата за парковку, насправді ми повинні регулювати чисельність автомобілів. Також ми знаємо, що у центрі міста може поміститися максимум там, якась кількість автомобілів на всіх парковках, на всіх стоянках, паркінгах і в крайніх смугах на тротуарах. І неможливо цей попит неможливо задовільнити неможливо побудувати достатню кількість паркінгів. Як тільки ми побудуємо десь паркінг, то автомобілів стане ще більше, більше Ну, це, це неможливо і це не потрібно, тому що наша задача не. не, не... Не в тому, щоб усі охочі могли припаркуватися, де їм потрібно, а щоб усі охочі могли доїхати туди, куди їм потрібно. Але ми не кажемо на чому. Тобто краще розвивати комфортний, швидкий трамвай, ніж побудувати паркінг. З точки зору інтересів усіх громадян і кількості людей, яким це потрібно. Один автомобіль займає там 12-13 квадратних метрів площі. Так ось чому всі парковки повинні бути муніципальними. Сенс парковки платний в тому, щоб відрегулювати кількість автомобілів тарифом. Тобто, якщо ти будеш знати, що у центрі міста тариф, там, наприклад, 50 гривень за годину, то ти будеш думати, ага, мені там, на 3 години це 150 гривень, там, краще поїду там, на таксі, на трамвай, піду пішки, або поїду з другом, який теж їде зі мною у цьому ж напряму, і ми розділимо. І тоді місць вистачить усім. І дуже дивна ситуація, коли цей от регулювальний тариф забирає собі якась приватна компанія. Ну це абсурд. Добре, тоді, про регулювальний тариф, 5 гривень це не замало для такого тарифу? Ну, потрібно вираховувати, але 100% замало. Ну, ми, е як зрозуміти, який тариф нормальний? Насправді в нас є там методологія, яка затверджена Кабміном, як вирахувати цей тариф від мінімальної заробітної плати, кількості годин. Але, але насправді ми повинні підіймати тариф до тих до тих пір поки ці парковки усі зайняті як тільки там буде там 80 зайнятості значить ми дійшли до точки рівноваги і ось це правильний тариф економічно реальний але я думаю, що ну я знаю, що зараз і ведеться робота з розрахунку нового тарифу. Він буде 15, максимум 20 гривень за годину. І я чесно кажучи, думаю, що ось ця точка рівноваги вона більша, ніж 20 гривень. Чи вдасться знайти місце для таких парковок? В нас є, у нас є платні парковки. У нас є парковка на Катеринській площі, на вулиці Катеринській, на майже усі вулиці в центрі міста це фактично парковки. І вони вже є. Тобто, ми, я знаю, що є плани зробити майже ну, зробити 40 нових парковок платних у центрі міста. Ну тобто, там, де зараз люди паркуються безкоштовно, зробити їх платними. І це також може допомогти трохи побороти затори. Тому що людина буде думати, що зараз вона вже не може просто так проїхати і безкоштовно е взяти собі цю землю міську, і, і тепер вона повинна буде за неї платити. І вона буде думати, може і не треба їхати, а може не треба взагалі, може якийсь бізнес має сенс відкрити не в центрі. Ну тобто, ми повинні розвантажити центр. А може є сенс приїхати на велосипеді, так і от. Питання за минулого керівництва, так би мовити, транспортного блоку ми чули такий меседж, що ну, велодоріжки це ну, не цікаво. І щось змінилось зараз? Так, що змінилось. Зараз у нас нове керівництво департаменту транспорту, нове керівництво КАУСМЕП – Це комунальна основа, яка розмітку влаштовує та розмітку, знаки. так. І я сподіваюся, що на наступній сесії вона також отримає право встановлювати острівці безпеки, підсвітлені світлофори і таке інше. Так ось вони розробляють схеми велодоріжок, і, наприклад, і в тих в тих місцях, де можна це зробити безпечно, без, безконфліктно. Це буде зроблено. Наприклад, вулиця Успенська, вулиця Успенська зараз, вона там формальна дві смуги в кожному напрямі. Але насправді там є один, одна смуга руху одна, і одна смуга паркування, а її загальна ширина 14 метрів. Ну тобто, це, це дуже забагато для двох смуг паркування і двох смуг руху. І тому вони розробляють такий проект, щоб була велодоріжка, потім е, зона паркування. І потім одна смуга руху. Це нічого не змінить з точки зору руху, але з'явиться місце для велодоріжки. Є розроблений проєкт велодоріжки з Таїрова на центр: Львовська, Довга, Фонтанська, Сегецька з однієї сторони, Фонтанська з іншої. Потім Канатна, І далі через Кулікове поле Осипова гімназична, Велика Арноуцька. Катеринівська, здається, десь ось у самий центр. Хоча б, як мінімум, часткова, ця велодоріжка буде побудована вже цієї весни. Ну, звучить перспективно, лишається тільки сподіватися, що водії будуть ставитися до велосипедистів з повагою. Ну, Саме в цьому і завдання велодоріжок, щоб водії не пересікалися, не перетиналися з автомобіля з велосипедистами, щоб у кожного була, був свій простір. Тоді буде порядок. Добре, від перспектив до актуальних тем, сьогодні вранці ми відпрацювали разом з патрульною поліцією на Іванівському шляхопроводі чи мосту, як кому звичніше. І от кажуть водії фур. Що не мають вони там ніякого простіру для маневру. Там знак стоїть, там знак стоїть. Ми побачили дійсно стоять знаки. Скажіть, будь ласка, коли вводили цей, цю заборону на рух транспорту більше 3,5 тонн, відпрацьовувалися якісь об'їзні шляхи? Ну я чув, що є якийсь від шлях. Я чесно кажучи, не пам'ятаю якийсь саме, але департамент транспорту про це говорив. Ну і насправді, що міст в аварійному стані. Якщо і нам потрібно дочекатися його ремонту, щоб він не розвалився під людьми, я знаю, що там зараз йдуть переговори з Укрзалізницею, щоб облаштувати внизу залізничний переїзд, який там колись був ще до будівництва цього мосту, щоб була альтернативна дорога. Ну, це таке більш форс-мажорна ситуація, тому що зараз вони отримали цей висновок, що цей міст аварійний. Ви ознайомлювалися з цим висновком? Ні, я не бачив. Ну кажуть, що 9 мільйонів тільки на проект. Потрібно. Але я бачив, я, я гуляв по цьому мосту в листопаді, і, і навіть для мене, для мене, як не для будівельника, очевидно, що він. В не дуже доброму стані, там є діри, там таке волнами покриття. Його точно потрібно ремонтувати. А, так, там виділяється 9 мільйонів гривень на проєктування цих робіт. Деякий час назад, може більше місяця, у вас з'явився блог, в якому ви розказуєте свої ідеї, бачення того чи іншого питання. Що хочу перше спитати, площа Толбухіна? Так. Був проект, який передбачав два рівні: один з рухом по колу, і один як тонель. тунель. Так. Ви його розкритикували? Сказали, що це забагато для міста. Чи я не зрозумів питання у ціні чи ефективності? І, і те, і те. Ну, тобто, ми витратимо там мільярд гривень на побуді на побудову цього тунелю. А що він вирішить? Люди, які стояли в заторах на площі Толбухіна, будуть стояти в заторах за 500 метрів від цієї точки на наступному світлофорі, і це безглуздо. А Проблему цієї площі можна покращити ситуацію, якщо просто зробити там справжній круг. Там зараз така дивна ситуація, є круг і є такий трикутник. Якщо їх об'єднати в один великий круг, і там є п'ять доріг, які ведуть на цей круг, якщо влаштувати світофори так, щоб вони по, -по черзі вмикалися, тоді вони будуть дозувати трафік і буде, буде гарніше, ніж зараз. Ну тоді що ви пропонуєте зрізати цей крок чи знаками об'єднати? Ні, ні, ні. Там не, тільки знаками і розміткою не вдасться зробити. Там ось Перебудову цей потрібно. цей трикутник його потрібно перенести. Там трикутник з таким з газоном, з травою, тривою. Но... Він постраждає. Добре, добре. Але це можна зробити дуже швидко. Це можна зробити там за декілька днів на вихідних. І, і, а, а як будувати тунель? Скільки це займе? Рік? Два. Тобто, ну, це взагалі як? Я не розумію, як можна перекрити цю, цю точку на рік. Ну, це тільки, як то кажуть, дослідним шляхом. А, до Небесної Сотні. А, початок Небесної Сотні це. Біля супермаркету Таврія на розі з вулицею Корольова колись дуже глушко. Багато... Ні, глушко корольова і Комарова мається а, на увазі. Так. А, так. Саме початок я маю на увазі ринок успіх рисний ринок успіх. Так а колись багато років назад казали, що там теж хочуть бачити дворівневу розв'язку. Ну дивіться будь-який автомобіліст. Ну, майже будь-який, хоче їхати без світлофорів, тому що світлофори, на його думку, зупиняють його. І, і хотілося б так побудувати місто, щоб усі дороги не перетинялися, щоб усі світлофори, ось усі перехрестя, були такими багаторівневими. Насправді світлофори корисні, тому що вони дозують трафік. Коли збирається купа автомобілів. Біля світлофору на червоний. І коли вони починають їхати, перший їд, другий чекає, поки перший починає їхати, їхати, їхати. І Якщо їх зібралася велика черга, то останні не встигають доїхати. Якщо б вони були дозовані, тоді все було б рівномірніше. Ну тобто це можна було б зробити, якщо усе місто так перебудувати. Але якщо навіть усе місто так перебудувати, то ми просто збільшимо площу доріг. І через деякий час усі ці дороги будуть в автомобілях, і все буде стояти точно так же, як зараз. Подумки, далі рухаємося по проспекту Небесної Сотні. Район Радужного, так. Вільямса, там, де бензозаправка. Трохи далі, де люди бунтували їм, поставили пішохідний світлофор. Так. Там є невеликий розрив. От кажуть місцеві жителі: зробіть нам, будь ласка, виїзд, щоб ми не об'їжджали, не їхали на Таврюве маршал, так і там. Так, це я, у я, перспективі? Я, пов... я повністю згоден. Я пропонував це, здається, у серпні минулого року. Публікував схему, там потрібно трохи перенести цей світлофор. Я запропоную це зараз офіційно. В мене є така, так, такий список пропозицій, я скоро їх оформлю, передам у, у мерію. Але це дуже просто зробити. Це не, не тунель, там не якісь, не, не, не перебудова. Там Дуже просто. Які ще будуть локації у цьому списку? Ну, наприклад, ну, там є більш складні речі. Наприклад, мені б хотілося об'єднати вулицю Гагарінське плато з провулком курортним, тому що там між ними відстань метрів 100, а якщо їх з'єднати, тоді це буде така собі альтернатива вулиці Генуеській. Наприклад, потрібно перебудувати повністю перехрестя корольова та Вільямса. Там зараз ну така дивна ситуація. Там посередині паркуються маршрутки. Так і, ну, це неправильно. по це зупинка. Там і там немає нема зебр для переходу через вулицю Корольова, і люди, нібито повинні обходити 100 метрів наліво, а потім 100 метрів направо. Насправді вони там усі бігають і це небезпечно. Також у вашому блозі була інформація. Ви е, нібито вирахували суму, яка потрібна на ремонт усіх доріг. Ну так ми це мені так? мені стали писати різні люди. Хочемо тут дорогу, тут тут тротуар. А наш бюджет на цей рік на ремонт усіх доріг 311 мільйонів гривень. Тобто, це 11 мільйонів доларів. А за моїм підрахунком, якщо б відремонтувати взагалі, все потрібно 100 мільярдів. Ну я зробив цей підрахунок, щоб люди розуміли, чому це не стається. Тому що насправді бюджет не дуже великий. Угу. Тобто навіть менше 1% потреб в, в нас є на рік. Автомобілісти кажуть, я плачу за дороги, коли купую бензин. Що відповідати їм? Е, ну, по-перше, це акциз, я не пам'ятаю, він здається. Так, Верховна Рада хотіла відмінити його і забирати до Києва, але потім вони це виправили. Там десь 200 мільйонів гривень на, на рік в Одесі, а потрібно 100 мільярдів. Тобто наше УДГ воно ремонтує дороги в середньому, якщо капітальний ремонт з мереже з мережами, з освітленням, 6600 квадратних 6600 гривень за квадратний метр. Ось пусть кожний автомобіліст порахує, на скільки метрів він наздавав цього цього акцизу. Я думаю, що менше ніж на один метр. А може якісь інноваційні матеріали допоможуть знизити таку нагрузку? <пластик>, Пластик замість фарби, чи як так, ми будемо ну це не з допоможе знізити нагрузку, але цього року ми запропонуємо наносити розмітку пластиком, холодним пластиком, а не фарбою, який буде триматися декілька років. А нас ну, єдиною єдина відповідь це обирати пріоритети, е ремонтувати найбільш кричущі там перехрестя або вулиці, і чекати, поки в Україні буде економічний підйом, і коли в нас буде більше грошей. Ну ще один шлях це брати кредити, але багато кредитів нам також не дадуть. Казали ви про електронний квиток. <каз> а я хочу вас запитати, колись <каз> я у попередника. Ілько питав колишнього голови департаменту, я питав його, чи можна прописувати місту, коли розігрується тендер на маршрут, скільки хоче бачити місто пасажироміськості в одному автобусі. Він мені казав, що ну, ми напишемо 200 місць, але хто ж нам такий надасть транспорт? Це правда, як боротися з цими маленькими богданчиками, талончиками? Ну насправді він правий, але це вирішується інакше. І він навіть про це також казав. Ми повинні перейти, по-перше, на електронний квиток, щоб знати усі, щоб мати повний обсяг хто скільки платить, а потім і скільки скільки пасажирів їздить кожним маршрутом. А потім перейти на оплату так званої транспортної послуги, коли перевізник отримує гроші не за кількість перевезених пасажирів, а за кількість виконаних рейсів. І тоді місто буде замовляти. Ось нам потрібно там не знаю, 15 рейсів оборотних на день по такому-маршруту. то маршруту. І щоб автобуси були такі-та. І за кожний рейс ми платимо там, 3 тисячі гривень, наприклад. І все. І тоді ця проблема вже буде на плечах міста, а не на плечах перевізника. І наша буде головна біль так спланувати маршрути, щоб це було вигідно. Але громадський транспорт не може бути. Не може бути прибутковим, це неможливо. І в усіх містах світу він збитковий. І в деяких містах, там, наприклад, в Люксембурзі, в Талліні. Навіть прийшли до того, що роблять його безкоштовним. Ну я думаю, що це не вихід для України, що щось платити потреба. Але тоді, що стається, в нас є маршрутки, які їздять тільки по економічно вигідним маршрутам, в економічно вигідний час. Тобто маршрутка не може їхати там, раз в годину, наприклад, вночі, тому що це не вигідно. А якщо буде оплата за транспортну послугу, тоді вони не будуть вже думати, вигідно чи не вигідно їм їхати. Вони будуть їхати. Згідно з договором. В чому складність ввести електронний квиток? Ми чуємо О. це більше, мабуть, 10 років. Там дуже багато інтересів які. Чи... Так, ну ми хотіли би. Був про минула влада, минула міська рада. Провела конкурс і визначила з одного учасника одного переможця одеська компанія, яка запропонувала 9% комісії комісію з кожного квитка. І я проти цього, проти цього цієї пропозиції. Потрібно провести новий конкурс або робити це взагалі на базі комунального підприємства. Але це не швидко буде, це мінімум 2 роки. Можливо, ми візьмемо в партнери БРР, як це сталося у Вінниці. Але в Вінниці ця система коштувала 5 мільйонів євро. В нас вона буде коштувати десь приблизно стільки ж, це більше 100 мільйонів гривень. Тобто це складне питання, але для мене принципово, щоб воно було вирішено. Я думаю, що за 2-3 роки воно буде вирішене. І знайдуть гроші такі. Ну, є, є декілька. Є ідея, так така ж з інвестором. Ось як цей був інвестор І, минулий, який буде отримувати компенсацію з якогось прибутку ну, перевізників. Ні, а там просто велика комісія. Вони хотіли 9% mm -hmm. з кожного квитка собі. Ну, це дуже багато. Але якщо зробити реальний конкурс, на якому буде більше одного учасника, можливо, комісія буде за Наприклад, у Харкові вона 6%. Я думаю, що це, це не мінімум, що можна ще менше. Друге, це кредит ЄБРР, третє це там, допомога з центрального бюджету. Ну, якщо хотіти, можливо, цю задачу вирішити. Ну і насправді 100 мільйонів гривень місто може собі дозволити виділити. Я нагадаю, що в наших гостях був Петро Обухов, депутат Одеської міської ради та голова транспортної комісії. Залишайте з репортером, буде цікаво.